Остров ТВ нашого гостя Денис Чистяков, заступник постійного представника України в Автономній Республіці Крим. Пане Денисе, доброго ранку. Бажаємо і слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Пане Денисе, ми хочемо розпочати з того, що наша українська розвідка вважає, що окупаційна влада Криму почала готуватися до деокупації українського півострова, що вже чекають на наших захисників, на Збройні Сили України. Чи вам відомо, як саме рашисти зараз готуються в Криму? Наскільки там потужно встановлюють фортифікаційні споруди і що зараз безпосередньо в загальному на півострові? Слід відзначити, що ще з кінця літа, початок осені, вони активно почали споруджувати фортифікаційні споруди на півночі Криму, на адміністративній межі з Херсонською областю. Зараз вони посилили заходи безпеки, зокрема, після введення жовтого рівня терористичної небезпеки, вони почали проводити заходи щодо моніторингу місцевого населення, перевірки по будівлях, по будинкові обходи. Крім того, зараз вони посилили ці заходи на в'їздах в населені пункти, тобто вони активно перевіряють автомобілі мешканців Криму. Такі ж заходи проводяться і на адміністративній межі між Херсонською областю та Кримом. Що стосується фортифікаційних споруд, вони вже споруджуються не лише на адмінмежі з Кримом та Херсонською областю, а також на західному узбережжі з Кримом. А також останнім часом мешканці Криму повідомляють про спорудження вказаних споруд на південному узбережжі Криму. Пане Денисе, і ще стосовно колаборантів. Чи вивозять зараз свої родини колаборанти? Тому що мер Мелітополя Іван Федоров зазначав, що навпаки, в Мелітополі колаборантів не випускають. Як зараз із цим Криму? Що стосується Херсонської області і Запоріжжя, так насправді вони не випускають колаборантів за межі цих регіонів, оскільки масово був відтік населення, фактично місцевих мешканців в вказаних регіонах не залишилось, тому вони їх утримують умовно як в заручниках. Що стосується Криму, то їх масовий виїзд родин колаборантів відбулося весною, влітку. Зараз це не відмічається, тобто це масово висвітлювалося і в їхніх ЗМІ, і в наших ЗМІ, тому вони зараз уникають поширення вказаної інформації. Разом з тим, слід відзначити, що бізнес, який був направлений на родини колаборантів і функціонував на території Криму, почав закриватися саме через те, що людей, які ним користувалися, значно зменшилось. Крім того, слід відзначити, що і кількість людей, які заїжджають з території Росії на територію тимчасово окупованого Криму, зараз мінімум, зокрема, і туристичний бізнес закривається. Крім того, з метою хоч якогось створення хвилі інтересу до Криму з числа мешканців Росії, Російська Федерація зараз запропонувала можливість отримання учасниками свого землі на території Криму, але і ця програма не діє, тобто бажаючих їхати зараз з території Росії до території Криму значно менше, ніж було раніше. Пане Денисе, також з'являлося повідомлення про якусь евакуацію з півострова, що до річниці широкомасштабного вторгнення Путін збирається виступити перед федеральними зборами, зокрема з тезами про якусь там надійність їхньої зброї. Тим часом у Криму готуються до евакуації, закликають виїжджати і готові до прийому біженців з Криму, зокрема на території Росії. Чи відомо щось про цю евакуацію? Чи вона примусова, чи добровільна? Можливо, ви щось можете розповісти? Тут слід відзначити, що фіксуються евакуаційні вантажні автомобілі на півночі Криму. Поки невідомо, це чи для евакуації родин чиновників-правоохоронців, або для вивезення органів державної влади, але відомо про те, що неофіційно оголошено про необхідність складення і для вивезення документів органів влади, так званих органів влади з півночі Криму. Крім того, збираються списки родин як державних службовців, так званих правоохоронців і самих правоохоронців, і їх родин також для евакуації. На даний час активної евакуації не відбувається, але робота в цьому напрямку ведеться. Крім того, відбувається підготовка до евакуації музейних та архівних фондів. Ця інформація не поширюється у відкритих джерелах, але обговорюється самими співробітниками. Фактично, окупаційна адміністрація намагається вивести всі документи, а також історичні цінності, які пов'язують Крим з Україною, а також з корінними народами. Фактично, це є передумовами до так званого культурного геноциду з боку Російської Федерації.